Привіт, друзі! Погляньте, який крутезний комплект для дівчинки від бренду NEXT. Він ось такий суперкрутий, яскравий та практичний. Це якісний трикотаж, адже в складі 84% бавовни. Ось такий комфортний світшоток з накладною кишенькою, рукавчики на манжетиках і кінець виробу також. І маємо ось такий комірець стільчику. Ззаді ось так виглядає світшоток, і всередині нігесенька флісова байка, яка приємна до тіла малюка. Ось такі штанці, також комфортного, завуженого брою, мають стильні манжетики в кінці і поясунку, яку можна регулювати шнурівочками. Звичайно ж, також всередині на флісі, тому комплект справді комфортний та теплесенький і дуже-дуже яскравий. Він чудово підійде щоденно про навіть подорожей, можна його придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І, друзі, не забувайте, щоб вдало обирати розміри, заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua у таблицю реальних замірів. А ми вам бажаємо вдалого шопінгу на ilovemami.